Всім привіт! Мене звати Микола. Я сьогодні вам розкажу про application monitoring на прикладі власного проекту. Ну, правильніше сказати, не власного, а на прикладі проекту, який я зараз інволвнутий. Так, це такий буде, я би сказав, use case презентація. Тобто я просто розкажу про свій власний досвід. Про мене коротко. Я senior Java developer 5 років досвіду, вже з половиною. З недавніх пір СДО координатор. Останні півроку працюю в Healthcare проєкті і з application моніторингом останні 2,5 місяці. Працюю. З цього слайду вже можете сказати, що я люблю грецькі імена. З цього слайду ви можете сказати, що презентація буде про application monitoring. Я вкладаю це насправді просто, якщо точніше сказати, тут ще будуть зачеплені інші теми трошки, але переважно презентація, власне, про application monitoring. Що я маю під цим на увазі, про що презентація, як я буду її деліверити, зараз розкажу по ходу. Target audience. Для кого вона, так? Я, в принципі, для будь-якого Java дева, який хоче трошки більше дізнатися про application monitoring або про deployment з використанням Kubernetes, в принципі. Ну, в цьому випадку зачеплена тільки тема з деплойментом самої моніторинг-частини. Є ряд вимог до цієї людини. Це повинен бути чувак, який десь такий, як я 2,5 місяці тому щось трошки знав про Kubernetes, працював з Spring Boot'ом, має, ну, розуміння того, як створюються і білдуються аплікації на Spring Boot'і, і добре було би, щоб було якесь загальне розуміння докера. Тут не сильно воно буде зачеплено, але чуть-чуть все-таки треба. Про саму доповідь. Я використовую термін доповідь, тому що я не думаю, що правильно презентація, скоріш доповідь. Про саму доповідь, як про структуру її. Я розділив її умовно на два блоки. Спочатку я розкажу про техстек на самому проєкті з того, з інструментарію, який я використовував. Детально про кожну тулзу, що це таке і для чого я її використовував, тому що термінів трошки там є багато. Я вважаю, що тема достатньо складна у розумінні, складена з багатьох різних інструментів, тому трошки детально буде потрібно для загального розуміння прояснити. Після того я очікую від вас деякі запитання, тобто буде відведений час для цього. І друга частина – це демо. Це якраз і є той use case сценарій, який я спробую відтворити в себе на своїй локальній машинці з деплойментом цього всього моніторингу. І знову буде після нього сесія з запитаннями. Я так зробив, тому що я би хотів сказати, типу, задавайте питання по ходу, якщо щось не зрозуміло, але не вийде через те якраз, що дуже мало часу. Я пробував вдома перед дзеркалом репетірувати оцю доповідь, і в мене просто не стало часу, щоб якось прояснювати ще щось по ходу. Тому отак от. Надіюся, буде не занудно, і ви для себе щось корисне можете з цього винести. Чому ця тема? Ну, так як я сказав, я був задіяний application моніторингу останні 2,5 місяці, і мені було цікаво розширити свій knowledge саме Java девом. То я відповідаю зараз на питання вже, чому саме Java Community, а не DevOps, наприклад. Ну, і я одразу подумав, що для DevOps Community тут багато штучок, які будуть зачеплені, в принципі, не цікаві, може вони з тим стикалися раніше, а якраз для джавістів, я думаю, ви той самий шлях би прийшли, приблизно, що і я, щось там непонятно, чого ця штука, чого так, і взагалі, може, якось такий експіріенс більше для вас від мене буде почути корисно, ніж DevOps-ам. Коли я кажу application monitoring, що я маю на увазі, це GVM і Tomcat метрики. Це метрики самого HTTP сервера і сервлет контейнера в першу чергу. У нашому випадку вони були потрібні, так, і вважаються зараз корисними.
самий спочатку гол був якраз орієнтир на ці метрики, тому що далі ми будемо говорити про різні варіанти і альтернативи, як це можна було зробити, але от цей такий маленький requirement про application метрики, про Tomcat і GVM метрики, якраз робить цю тему більш вузькою в плані вибору тих технологій чи інструментів. Чому Java Developer залучений в application monitoring setup? Ну, це з ряду причин так сталося у мене на проєкті. Найважливіше – це lack ресурсів, тому що чуваків, які займалися раніше development operations, просто катнули одного хлопця з сторони клієнта, з якихось причин мені невідомих, і іншого хлопця з українського боку, теж не розумію, чого дуже крутий чувак. І тому була потреба, в мене було бажання розібратися. Я починав працювати з моніторингом зі сторони девелопменту, а не сторони деплойменту, так. Але так вийшло, що раз я вже працював з цим сторони девелопменту, я легенько перебрав на себе функції от по його розгортанню у Kubernetes кластері. Та, то це є трошки маленький спойлер, чому такі рішення були прийняті. Ну, там дуже багато питань, я думаю, особливо девопсів було би стосовно рішення. А чого саме так? А чого ти не використовував це? Я думаю, якраз через те, що бракувало тої експертизи, ну і існуючий сетап, який вже був до мене зроблений, все-таки трохи підштовхував до того, щоб вибрати оцей от сет інструментів. Ну, я сам не вважаю, що рішення погане, це дійсно краще з того, що ми могли зробити. Про саме рев'ю ще один момент хотів би прояснити. Я вибрав такий якраз формат з use case зі свого проєкту для того, ну, як я сказав раніше, щоб з вами поділитися, і може ви для себе щось можете винести корисне, будете використовувати цю доповідь як референс, може у вас будуть схожі проблеми, і спробуєте в себе це все аплайнути. Я думаю, що дійсно воно буде корисно. І друге, це я би хотів бачити більше таких доповідей на Java Community. Тобто, щоб люди більше розказували про власний досвід роботи проєктної, на противагу я щось порісерчив і, будь ласка, вам показую. Ну, мені таке більше цікаво слухати. Я не кажу, що воно не потрібно, просто мені особисто таке більше цікаво слухати про реальні практичні приклади. Так, ну і далі про архітектуру самої платформи, тому що я не скажу проєкту, проєкт складається з трьох основних компонентів. Це платформа, про яку я буду розказувати, вірніше, про моніторинг, яку я буду розказувати. Ще в нас є мобайл і портал, ну, але тут ці штучки я не зачіпав. Тобто вони живуть окремо, не в цьому Kubernetes Engine, про моніторинг, якого я буду розповідати. Що це таке? Це мікросервісна архітектура з десь 20 маленькими мікросервісами, написаними на Spring Boot. Тут ще маленький такий ноут внизу бачите, що коли я кажу мікросервіс, я насправді маю на увазі джарків, деплоєні загорнуті в докер контейнери, тобто це контейнеризовані аплікації, і пізніше вони в кубернетісних подах. Тобто самий докер контейнер живе у Kubernetes ресурсі, який називається под. Часто ці штуки використовують так, якби, ну, взаємозамінні терміни, це не зовсім так, але, ну, можна так думати, переважно це one-to-one маппінг з пода на контейнер, але були випадки, коли я бачив, що в одному поді там може бути деплоєно два докер-контейнери. Окей, з цим про архітектуру, я думаю, я ще детальніше трошки зачеплю цю тему, але зараз ніби нічого такого. Да, основні теми. Основні теми про стек інструментів. Зараз я про них буду розказувати. Якраз коротко по кожному з цих слів пройдуся, що воно таке детальніше. Тобто я використовую Prometheus і Grafana для моніторингу, використовую Kubernetes Helm для самої автоматизації деплойменту. Так само я використовую MiniKube. Розкажу детальніше чуть-чуть пізніше, чого і що це таке. Це насправді шлях для того, щоб емулювати Kubernetes кластер локально. Я не можу показати вам свій production end, тому мені довелося цю всю роботу відтворити, земулювати локально в своєму кластері на своїй машинці. Далі Prometheus оператор плюс Helm. Це
я би сказав, найважливіша, в принципі, тема, тому що це разом комбінація цих двох штук робить, я би сказав, відсотків 80 цієї роботи, що мені потрібно було зробити. Воно містить прям конфіг для всіх оцих інструментів в одному місці. Ти просто клацаєш install, і воно все тобі деплоїть на кластер. Дуже класно, якраз покажу. І Spring Actuator, і Micrometer. Це теж важливо згадати. Для когось це може бути знайомо, тому що тут переважно Java-девелопери. Але та, не лишнє буде ще раз просто так коротко проговорити, що воно таке. Чому взагалі Prometheus? Там ряд насправді аргументів за, і те, що ви тут бачите, це не якийсь книжний такий приклад з того, як правильно робити, чи як неправильно. Це наша аргументація, чому ми так зробили. Бо, по-перше, легко інтегрується з Prometheus актуатором Micrometer, і, відповідно, це створює дуже, як створює можливість дуже просто конфігурити свої метрики. Конфігурація дійсно легенька, це, не знаю, там 10 рядочків конфігі, все у вас тоді зразу включено, всі метрики є. Позволяє автоматик сервіс Discovery, якщо використовувати Prometheus оператор. Це ще одна дуже крута фіча, про яку варто згадати, але я покажу пізніше, що я маю на увазі під сервіс Discovery. Мені воно потрібно. Коротко, це сама можливість знаходити оці мікросервіси в мене на кластері автоматично, без статичної прив'язки до певного мікросервісу. Тобто я не пишу там IP-шку його, типу. Я просто кажу, знайди мені такий сервіс, і він знаходить. Що важливо при такій архітектурі. Ще його, яка дуже крута штука, що він out of the box при такому деплойменті з Prometheus, а правильніше сказати Prometheus оператор Helm-чартом, про який я раніше згадував, він дозволяє одразу скрейпити метрики з самого Kubernetes кластера. Називається ця штука, сама тула називається Kubestate Metrics. Тобто воно в мене буде одразу з коробки, як тільки я його собі встановлю. Воно знає, де їх шукати. Я сказав слово «скрейпити». Ну, це такий термін для того, щоб якби його замінити, типу, діставати метрики. Так? Я експозую метрики на якомусь HTTP ендпойнті, і коли я кажу «скрейпити», я маю на увазі, що я їх дістаю з цього ендпойнту. Ну, так, як я це розумію. Чому Prometheus? Тому що це один з підтримуваних Grafana дата-сорсів, а Grafana – це прекрасно. Я покажу, чому це прекрасно. Дуже гарні черти прям. Я так і думаю. І allow pool-based monitoring setup. Ну, це насправді такий opinionated аргумент. Типу, він... так ми вирішили. Тобто, нам більше подобається pool-based approach для скрейпання метрик. Взагалі, якщо коротко, трошки глибше в цій темі її прояснити, то два основних підходи – це push-based метрики і pool-based метрики. У нашому випадку ми заюзали якраз, ну і хотіли pool-based метрики, тому що це просто preference. Нам видавалося воно зручнішим отак використовувати. Але сам Prometheus підтримує обидва варіанти. Можна його наконфігати, щоб він і працював як push-based storage, тобто де ти знаєш конкретно про свій endpoint, про цей свій data-source з метриками, і ти з самої аплікації його тригаєш. Ти кажеш, відійшли метрики сюди, от тому push, тому що ти його прямо туди і поміщаєш. Pool-based, твої сервіси самі нічого не знають про те, де вони будуть знаходитися, в якому data-storage. Нам здався такий підхід кращим і більше, який більше нам підходить. Тому вибрали Prometheus. Що таке Prometheus? Тут якраз видно, що... Ну, тут коротко видно діаграмку про його як use case використання, чи класичне застосування, так я би сказав. Що це сервер, в першу чергу, який дістає метрики з job і експортерів, внизу у лівому кутку ви бачите, і пізніше його відкриває на своєму ендпойнті доступним для інших тулів, які вміють візуалізувати ці метрики, через PromQL. PromQL – це query language, зроблений Prometheus стімкою для того, щоб ці дані, ну, для того, щоб їх гарно
для того, щоб дані діставати, а пізніше можна їх вже самими графічними тулами гарно відображати. Але сам language зроблений якраз для цього, тому що у тебе приходять метрики в сирому такому варіанті, багато з різних ендпойнтів, ти не даєш дупля, що це таке. Він її гарно все от структурує, агрегує, і потім тобі дає таку апішку, щоб ти колов їх цим query language, що дуже-дуже зручно насправді. Не знаю, чи буде час просто показати сам, як виглядає сам PromQL. Якщо буде, звісно, покажу. Так. Ну так, можна тут пушити алерти, ця тема не буде зачеплена. У мене немає конфігурації по алерт-менеджменту, коли щось з ресурсами не так. Я буду розказувати тільки про частину, де можна подивитися самі дашборд. Тому, так, я його використовував початково якраз для того, щоб скрейпити метрики з моїх мікросервісів. Далі Grafana. Раніше зачепив це питання так само. Сама, тобто для чого вона? Це для візуалізації метрик, які приходять з якогось дата-сорса, підтриманого Grafana. Ти сам його дефайниш, і пізніше у Grafana можеш їх відображати. Це може бути кілька дата-сорсів так само. Для неї це не проблема. Це все про неї, все дуже просто і дуже кльово. Prometheus оператор. Коротко про те, що таке взагалі оператор у Kubernetes. Це такий новий тип аплікації, яка займається конфігуренням іншої аплікації. Тобто він через kubectl вміє спілкуватися. На прикладі Prometheus оператора, він вміє через kubectl спілкуватися з самим Prometheus. І що він робить? Це в першу чергу він за допомогою своїх кастомних ресурс дефінішенів, в Kubernetes є такий термін, тобто це для дефайнення об'єктів Kubernetes. Він за допомогою цих custom resource definition, які є кількох типів, це service monitor, Prometheus, там ще rules, і alert так само. Він бере оці конфіги і генерує в себе локально і підміняє Prometheus серверу оці конфіги для того, щоб його налаштувати. Тобто мені не потрібно лізти в сам Prometheus сервер, його редеплоїти там, якщо я щось вирішив поміняти. Я просто використовую оператор, я кажу йому, типу, дивись, я тут деплою сервіс-монітор, ти бачиш його, типу, то, будь ласка, згенеруй конфіги для Prometheus сервера. Так? Тому що сам Prometheus сервер цього не вміє. Це вміє Prometheus оператор. Дуже кльова штука. Так, тут якраз про ресурси, які він використовує. Для мене насправді найцікавіше, і що буде чіплятися у презентації, я би цього не використовувати слово презентації, доповіді. Сервіс-монітор. Тому що у моєму випадку це те, що прям відповідальне за скрейпення метрик з моїх мікросервісів. Решту я не чіпляю менеджментом оцих решти ресурсів. Займається сам той Helm chart, який я використовував. Тобто я дійсно нічого руками не дописував, тільки сервіс-монітори. Покажу пізніше. Так, і ще лишилося дві теми, це Spring Actuator і Micrometer. Значить, актуатор, хто не знає, може багато з вас вже знає, це інструмент, який, якщо він в тебе включений, коли я кажу включений, я маю на увазі на класпасі і в конфігах, він надає production-ready функції з коробки, не implementation-specific. Тобто ти маєш одразу кілька endpoint-ів живих, якщо в тебе цей актуатор в Spring Boot включений. Дуже кльово. Ми можеш зайти там на info, можеш подивитися trace, ще там є, здається, env endpoint, ну і там якийсь ряд такий довгий список, які не стосуються конкретного сервера. І серед тих ендпойнтів є ендпойнт, який називається Metrics, що якраз мені потрібно. Цей ендпойнт опрацьовується Micrometer. Тобто, як тільки я експозую свій Metrics, Micrometer включений в Spring Boot з коробки, за допомогою конфігурації я можу сказати самому Micrometer, що використовую, будь ласка, для метрик від певний data source. Тобто використовую, в моєму випадку, Prometheus. А самому спрингу пофігу, який конфіг, правильніше, data source, який конфіг використовувати, якого вендора використовувати, отак. Він знає про Micrometer, він знає, як юзати Micrometer API, він йому
свої метрики віддає. А як я собі тим займаюся, йому все одно. Але включивши буквально там дві джарки у себе на ClassPass, оцього актуатора, майкрометра, ну і ще самого вендора Prometheus, я включивши їх, я одразу маю певний endpoint, на якому мої метрики провайдаються. Тобто мені не треба самому писати про ці метрики, тому що воно вже є. Майкрометр реалізує інтерфейс, а Prometheus реалізує частково імплементацію, тому що навіть деякі з метрик вже є в самому майкрометрі. Тут та один з цих пунктів якраз pre-configured bindings, він означає, що там є базові штуки, як там garbage collection у самому майкрометрі. Ну і сама API-шка кльова, тому що вона дозволяє провайдити dimensional метрики. Тут мається на увазі, що крім того, що в мене є набір цих інтерфейсів, які я колою з свого спринга як фасад, там ще є таймер, який ці метрики під час певного часу зберігає і потім вміє їх правильно форварднути. Да, оце всі фічі майкрометра, це як sync SLF4J, but for metrics. Дійсно такі є. Це фасад, вендор використовуєш сам, якого хочеш. Про Kubernetes. Ну, я так вже, між іншим, багато говорив. Смішно буде, якщо зараз почну говорити про сам Kubernetes, що це таке. Просто ще раз згадати про те, що Kubernetes – це тулза для менеджменту контейнеризованих аплікацій, деплойменту і менеджменту, так сказати, так би правильніше сказати. Тобто є набір ресурсів, які у тебе є твій кластер, який опрацьовується кубернетісом, в тебе є набір ресурсів, які ти в цей кластер можеш деплоїти. Коли я кажу ресурси, це у сирому вигляді YAML-файли просто. Тобто ти кажеш, будь ласка, я тобі даю оцей от YAML-файл, зроби мені відповідний ресурс себе на кластері. Грубо кажучи, за допомогою там опису, я даю йому деплоймент якийсь, а він знає, що йому треба підняти певний докер імідж у себе на якомусь порті в тому кластері. Отак воно працює. Ще за допомогою якихось конфігів я можу його експознути у світ. Та? Тобто ідея така, що я даю ямлки, він знає, як їх опрацьовувати. Це кльово, але у моєму випадку це дуже, та й в більшості випадків це дуже накладно працювати з Kubernetes ресурсами в старому вигляді, тому що це займає дуже-дуже багато часу. Тому прийнято використовувати якийсь пекедж-менеджер для Kubernetes, їх є кілька, але той, з яким я працював, називається Helm. Це зручна дуже штука для того, аби пакувати свої Kubernetes-ресурси, погрупувати їх, скажімо, по призначенню, як по мікросервісу, наприклад, у моєму випадку, і потім разом їх деплоїти. Тому що воно набагато менше вербосне. Це перший момент. По-друге, воно набагато зручніше менеджиться. Ти не бачиш того всього об'єму величезного кубернетісних ресурсів, тих подів, коротше, всяких сервісів і деплойментів, боже, де ти можеш загубитися. Ти бачиш просто свій реліз Helm-чарта, в якому ці всі ресурси деплоєні. Тобто, грубо кажучи, ти бачиш, що у тебе проінсталений якийсь чарт, і ти знаєш, що ти написав той чарт так, що там знаходяться всі-всі-всі ті ресурси, за які тобі потрібні в твоєму кластері. Да, тулза просто для полегшення життя, скажімо так. І остання штука – це міні-куб. Я про нього раніше згадав. Тобто я використовую міні-куб на Вінді. Це спосіб симулювати роботу кластера на локальному енвайрменті. Не обов'язково мені в клауді експериментувати з цим, тому що ну, це може бути дорого, тому що мені може зручніше просто локально. Є така можливість, і можна працювати з міні-кубом. У моєму випадку це міні-куб на Вінді. Да, сама його API-шка дуже проста, я не використовував там багато якихось advanced команд, мені просто треба було його підняти і там подивитися дешборд, стопнути, змінити пам'ять, яку він використовує у мене у
на машинці. Тобто з конфігів ти йому просто так, як віртуальну машину конфігуриш, ти йому даєш якийсь, даєш йому кількість процесорів, які він буде використовувати, так само, кажу, оперативну пам'ять, даєш йому вендора, якого ти хочеш використовувати, наполегливо рекомендую використовувати VirtualBox, тому що я використовував спочатку Hyper-V, і це погане рішення було, тому що воно дуже і дуже-дуже повільно працювало на Windows, по крайній мірі. Ну, а наскільки я знаю, Hyper-V на інших енвайрментах, я не знаю про нього, але наскільки я знаю, він був створений для Вінди, так, я не впевнений, що є взагалі можливість проінсталити Hyper-V на Маці. Ну, але я в цьому не експерт, того вам тут не буду розказувати. Я використовував VirtualBox на Вінді. Окей, і тут ми плавно закінчимо з першим блоком. Та у цьому місці я очікую від вас якихось запитань, зауважень стосовно презентації або несмішних жартів. Що завгодно. Добре б вони були, бо інакше мені здається, що я сам з собою говорю. Да, есть вопрос. По конфигурациям, вот я, допустим, хочу у себя на микросервисе включить метрики, да, чтобы проделать конфигурацию, мне нужно подключать только один jar файлик, допустим, метрики какие-то выводить, которые содержат аннотации, либо там же будет и детали, ну, как бы имплементации, чтобы это все завелось. Что я имею в виду? Я хочу, допустим, иметь метрики, если у меня там все джарники находятся. Хочу не иметь метрики, но чтобы мой код работал без дополнительных там оберток, да, чтобы не так перформанс проседал. То есть можно ли это как-то сделать? Питання, я трошки уточню, питання про те, чи можна виключати певні метрики, чи питання більш обширне, чи так. Вопрос такой, що для настройки метрик там є какое-то розділення на інтерфейси, да, на аннотації і на саму реалізацію. Тобто я можу, по суті, аннотувати все в своєму коді, використовуючи джарник з аннотаціями, можу не додати реализацию, которая выполнять будет это все, заведется ли оно в этом случае? Или там такого разделения вообще нет? О, я зрозумів запитання. Зараз трошечки тут проясню перший момент, може я не чітко сказав. Значить, чи можна взагалі кастомні метрики аплаяти там і пізніше її включати і виключати? Звичайно, що можна. Ти можеш анотувати якісь своїх класів. Це залежить, знову ж таки, від вендора, кого ти використовуєш, яку API-шку ти використовуєш, як ти будеш сам дизайнити оці метрики. І пізніше ти їх включаєш або виключаєш на певному ендпоінті, реєструєш відповідно і включаєш або виключаєш. У моєму випадку це не було потрібно. Я не писав кастомних метрик. Я просто взяв готовий з коробки solution самого Micrometer плюс Prometheus і включив ті метрики, які він провайдує з коробки. Тобто це робиться конфігами. Знову ж таки, про кастомні метрики, то вони частково, тобі ясно, що треба написати код, який це робить першим ділом, і пізніше так його треба включити. У випадку самого, та навіть у випадку Micrometer, я не кажу вже про Prometheus, ці штуки у Spring Boot 2 вони виключені по замовченню. У Spring Boot 1 вони були всі одразу включені. Зараз вони виключені, вони в тебе є, там щось лоадиться на ClassPass, але воно в світ не експознуто. Тим не менше, воно вже може навіть на цьому етапі тобі вже там віджирати щось, тому що воно вже є, так? Воно працює всередині. Окей, понял, спасибо. Та, я відповів на питання? Да. Окей, файно. Окей, ще щось? Якщо ні, то будемо рухатися далі. Друга частина – це демо, як я говорив, але я хочу трошечки, щоб це було більш доступно, типу, що саме я хотів зробити і як я це зробив, то я почну демо показувати з кінця. Тобто я одразу покажу сам дешборд Grafana, це був goal, так, його створити, і пізніше, що я для того, аби цей дешборд побачити,
зробив. Так. Одну хвилинку. Ви знову бачите мій нотпад плюс-плюс, так? Так. Бачимо. Окей. А тепер ви бачите Grafana. Це вже, скажімо, піднятий environment, тому що всі оці штуки, про які зараз буду говорити, я вже зробив. Воно в мене все засетаплено. Я буду просто показувати послідовність кроків, які я, ну, що я зробив для того, щоб воно з'явилося. Але Grafana вже є. Більше того, вона прокинута мені на 3001 порт з самого мінікубішного кластеру. Угу. Це фішка самого Kubernetes, називається Port Forward. Ти можеш сервіс, який в тебе раниться в Kubernetes кластері, прокидати на локальний якийсь проксі-агент, отак я би сказав. Тобто він в тебе буде хендлити оцей от endpoint. Так, навіть покажу, як воно виглядає спочатку. Ось воно. Так, 3001 порт, от воно мені форвардить мою Grafana. Значить, логінюся я в неї з дефолтними кредами. І бачу оцей основний дешборд, який я якраз хотів, щоб... який був ціллю, власне, того всього, що я робив. Це метрики про самі сервіси. У моєму випадку це деплоймент з 3 мікросервісів, простесеньких, вони буквально мають по одному ендпойнту, і сам збір от загальної статистики з цих метрик, кажу, він не implementation specific. Там тільки є одна штука, яка стосується ендпойнтів, для мене також важливо, але ну, вона, власне, і була одною з основних задач, щоб можна було дивитися, які ендпойнти, скільки часу request і response time займав. Ці метрики були одні з найпріоритетніших, найважливіших. Крім них, тут є базова статистика, скільки часу сервіс живе у мене в кластері. Це майже 2 дні. Позавчора. Так. Heap, non-heap. Used метрики, GVM статистика, garbage collection, який ще грузиться, так. Сам формат, якщо буде час, я трохи пізніше розкажу, чому саме так воно показує. Це так само фішка PromQL, як правильно ці метрики, ну, як правильно їх відображати, як який найбільш зручний формат для цього, але одразу він не straightforward. Я, наприклад, не міг розібратися, чому тут так, якщо там якась, скажімо, діаграмка по HTTP, по кількості HTTP-реквестів мала би виглядати, от зараз я її покажу, по request-каунту, мала би виглядати якось отак, типу, да? Зверху, знизу вверх, так от прям стрімко вона мала би рости. Да? Ну, в цьому випадку тут використовується інший трошечки підхід, як їх правильно відображати. Воно бере якийсь проміжок часу і ділить request per second. Наприклад, за 5 хвилин, скільки у мене, який рейт реквестів по відношенню до секунди був, так? І показує таку штуку. Тобто 0,2 тут коефіцієнт. Да? Отак от воно відбувалося. І response time так само відповідно. Що ще цікаво, типу, воно дозволяє мені ці метрики групувати по статусах, не тільки по ендпойнтах. Тут навіть видно, що тут, там, не знаю, get 404, get 200, типу, там, якщо би був, скажімо, get, тут був би і 500 error так само, він би був окремо так, проаналізовано, скільки саме часу займали оці от реквести, що й дуже кльово. Крім оцих найкрутіших метрик, для мене, чесно, є так само статистика Tomcat сервера. От, типу, загальна кількість ерорів в самих логах Tomcat. І детальніше логбек статистика, так само за таким самим принципом, як request response. Тут інфо-логи погруповані, ерор-логи і там дебаг-логи. Trace і т.д. Просто в цьому випадку це Tomcat, в цьому випадку це Logback.
інший просто лог. Тому тут ви бачите, що тут є ерори, а тут їх нема, тут тільки інфологи. Окей, да, оце от була ціль, саме оцей дешборд. Крім нього є ще кілька, які відповідальні за хост і нетворк метрики. Може, я встигну ці теми зачепити, але якщо не встигну, то коротко про них, вони так само є з коробки, я просто покажу, що тут є дешборди. Тобто основні метрики стосовно хоста – це метрики ноди і метрики кластера. У мене вони ідентичні, бо мій кластер на локальній машинці. Ясно, що тут вони не будуть відрізнятися. Наприклад, відкриваю да, оцю штуку, і я бачу зразу, як мій кластер там CPU utilization, CPU saturation, memory і ці от штуки. Disk IO, ну, я не використовую нічого з його операцією, тому тут немає їх. Net utilization. Отака от штука. Крім цього, ще є ряд оцих дешбордів з коробки. Одні там стосуються самих подів у Kubernetes, їхня статистика, або CoreDNS, тобто скільки пакетів відправлено, отримано от, в кластері. Так? Тут теж можна подивитися. Да, да, тут так само є оця штука. Ну, кажу, вони нам були менш цікаві, просто класно, що вони, що є можливість зберігати ці всі метрики в одному місці, тому що ти їх можеш подивитися іншим способом. У випадку Google Cloud у тебе є Stack Driver, який дозволяє хост-метрики дивитися. Тобі не обов'язково їх, але як, і що ми маємо вже одну тулзу для Application Metric, то набагато зручніше, якщо вони всі в одному місці. Тут вони прям всі-всі-всі в одному місці згруповані. І плюс трошечки зручніші і кращі дешборди. Їх просто більше, я би так сказав. Більше метрик. Більше метрик. Богометрик. Та, от така штука. І зараз коротко про те, як я до цього, що я зробив для того, щоб це відтворити. Всі оці ресурси, які я зараз буду показувати, є будуть переатачені до самої презентації. Там всі-всі-всі от скрипти, чи як правильніше сказати, самі ресурси Kubernetes, файли, deployment, конфіги, все буде переатачено у тій зіпці для цього. Ну, якщо ні, то можете спокійно мені написати, і я провайдну якусь таку консультацію стосовно того. Так, тобто, да. Спочатку про самі мікросервіси. Я сказав, що їх є три. На дешборді я показую тільки один. Можна між ними свічатися, але всі вони простесенькі. Тобто два, які мають тільки один-єдиний endpoint, який повертає інформацію про реліз. Ну, це я сам придумав. Не судіть строго. І там один сервіс називається там second service, другий, перший сервіс там називається third service, так? І так, такий принцип. Нічого складного, я нічого тут не дописав. Це дійсно все, що ви бачите, отут от якраз і є. Там на дашборді Grafana був трошки більше метрик зберігалося, тому що той третій сервіс, який в деплоєний кластері, він у нього включені деякі фічі прям з коробки. Я не буду в ту тему влазити, але це там, він стосується більше моїх експериментів. Тобто простіше дешборд мав би виглядати так. Я краще покажу зразу, бо ми будемо плутатися. Простіше дешборд мав би виглядати з оцими реквестами. Не ось так, як отут. Да? Тому що, сорі, я себе заберу. Як отут, так? Тому що тут дуже багато якихось реквестів. Я кажу, що в мене дуже простий ендпойнт. Так, дивно, що воно ці всі ендпойнти хітає. То він мав би виглядати ось так. Я переключуся на інший сервіс. І так само по тривалості підняти. І тут, бачите, набагато менше ендпойнтів, по що він звертається. Він хітає один, ну, цей ендпойнт реліз, і ще один у нього був включений, там, dependency release. Все, два у ньому було. В другому сервісі взагалі тільки один endpoint, то там, в принципі, нічого не буде. Третій трошки складніший. Да? Отут тільки один єдиний.
і тут його, його метрики. Так, так, вертаюся до ППТ-шки. Якраз про те, як включити оці метрики на кластері. Ну, сорі, як включити ці метрики в мікросервісі. Все, що мені треба було зробити. Значить, крок один. Зробити endpoint metrics enabled, це сам Micrometer, зробити Prometheus enabled. Це найбазовіша конфігурація, в першому спрінгу вона би й спрацювала. Ще є яка штука. Endpoints web exposure include. Це важливо для самого Prometheus, тому що він буде дефолту. Чи як, не так, не для самого, а в принципі про експозання ендпоінтів, які є. Так само їх потрібно включити, крім того, що ти їх сам включаєш додатково, ти можеш включити решту отаким от способом. І Metrics Export Prometheus Enabled. Оця штука більше стосується саме того, чи сам Prometheus ці метрики, чи сам Prometheus включений, отак скажемо. Я можу його відключити, тому, і він не буде реагувати. Це більше питання того, чи він мені потрібен чи ні, і чи він займає там якусь пам'ять чи ні. Да? Тому що я, ці дві штуки більше про менеджмент ендпоінтів, типу, чи я їх відкриваю, чи не відкриваю. А оцей конфіг більше про те, чи він, в принципі, включений. Так? Ну, я думаю, з цим зрозуміло. Якщо я його просто виключу, він на мене нічого не буде allocated, і тоді це все, зрештою, ну, redundant. Крім того, це крок два, крім того, що я зробив, це включив оцей набір джарок на свій ClassPass. І це дійсно все. Ну, базово це Spring Boot Starter Web, для того, щоб, в принципі, підняти Spring Boot аплікацію. Тобі потрібен один з базових стартерів, один з таких стартерів – це Starter Web. І актуатор, про який я раніше згадав, який надає оці production ready фічі разом з Micrometer, сам Micrometer і Registry Prometheus. Все. Це дійсно все. Це все. І після цього, як ти включаєш і стартуєш свою аплікацію, ти вже можеш дивитися оці метрики. І вже можеш оцю графану натюнити на свій Prometheus, щоб вона тобі їх відображала. В принципі, все-все-все, що тут зроблено, можна отаким от конфігом зробити для одного сервісу. Але в моєму випадку це не єдина задача, так? Треба якось було їх ще й скейлити правильно на інші мікросервіси і відображати на кластері. Да? Тому це тільки стосується одної штуки. Якщо хочете спробувати на новому мікросервісі, то цих двох слайдів вам, в принципі, достатньо. Так, ну, як я сказав, відколи на конфігу отаку аплікацію, стартуєш Spring Boot, і в тебе на endpoint Actuator Prometheus є всі оці метрики, про які я говорив. Він реалізує інтерфейси самого Micrometer'а і додає кілька своїх, тому що якщо подивитися перелік метрик Micrometer'а, їх буде трошки менше. Але сам Prometheus додає свої. І от тут от він їх експозує. Так, це по цій частині Spring Boot'ом все. Далі я буду розказувати про сам деплоймент оцих сервісів кластері. Що я зробив для кожного мікросервісу? Я створив для них Docker image для кожного з них. Запаблішив собі на Docker Hub ці іміджі. Тобто я юзую OpenGDK Alpine імідж як базовий. Ну і тут насправді нічого складного, не думаю, що треба сильно якісь подробиці вдаватися. Білдаю jar-файл Maven'ом, от в такому вигляді він в мене пакується. І там копіюю його для того, щоб просто ця штука його бачила, і яка пізніше ранить саме мій Spring Boot Application от з способом цього entry point. Він в мене буде на 83-му порті експознутий по замовченню. Не показав, але в конфігах там я вказав саме 83-й порт, просто для того, аби проекспериментувати, як буде поводитися скрейпінг з недефолтним портом. Ну і він поводиться чудово, типу. Ніякої проблеми він не створює взагалі. Так. Та, про мінікуб. Це я вже раніше сказав, що Choco install minikub. Що це таке? Це Chocolate, це просто package manager для Windy, якщо ви юзаєте Mac, то там якийсь homebrew, чи на Linux SDK man,
ну, кілька, взагалі багато різних є варіантів, як це робити. Я просто, так як я це робив, у себе на Вінді. Кого він да? Респект. Choco install minikube. Після того, як він проінсталився, це процес, який займає там 30 секунд, я стартую його з такими конфігами. Це важлива штука, дати йому 4 гіга, по дефолту там 2, і він трохи повільно працює. У мене він швидко працює. Після того я раню minikube dashboard. Коли я зараню minikube dashboard, у мене на автоматично повинно відкритися в браузері цей dashboard minikube. Зараз я покажу вам, як він виглядає. Так. Так, ось воно. Це мій minikube dashboard. Тут всі-всі-всі ресурси мого кластера. Це, от можна подивитися, які поди в мене запущені тут. Що це за поди? Видно Prometheus, Alert Manager, всяка така штука. Мої сервіси названі з дефолтними префіксами. От F-сервіс, S-сервіс, Discovery. Це три мої мікросервіси в дефолтному namespace. Весь моніторинг в моніторинг namespace. Беру це трошки пізніше. Самі сервіси, в принципі, тут їх теж такий перечень, 21 штука. Це частина інфраструктури самого Prometheus, ну і ті, які мені потрібні. Там в мене теж три сервіси. Там конфіг-мапи, ну хоча тут більше про дефолтні стосується, я нічого кастомного такого не створював. Правда, Prometheus створював. Всі конфіги, які йому потрібні, він так само тут зберігав. В конфіг-мапах якраз найчастіше зберігається вся інфа по конфігурації певної тули. Ти там можеш прям цілий файлик базовий для конфіга тули використовувати. Якщо ти у себе на машинці робиш це, десь заходячи в там home.conf, чи як, чи заходиш там біля самого бінарника, в тебе є папочка conf, де ти то щось там міняєш, то оці файлики зберігаються в конфіг-мапах, найчастіше в Kubernetes. Це для мене теж таке було відкриття, тому я з ним ділюся з вами, але може воно мене не потрібно, якщо ви в цьому розбираєтеся. І та, ну це коротко про сам minikube. Далі, після того, як ви зранили minikube dashboard, ну просто підняли minikube і переконалися, що він працює, треба переконатися, що у вас є Kubernetes CLI, тобто в деяких випадках я використовую сам kubectl для того, аби щось чекнути на кластері. Добре мати Helm, звичайно, але є все-таки ситуації, коли ти, ну, просто для того, аби промоніторити щось, тобі зручніше використовувати kubectl. Тому, да, добре мати його так само у себе на класпасі. І я йому кажу, що використовую контекст minikube. Чому це важливо? Тому що якщо у вас вже стояв оцей CLI, і ви, не дай Боже, маєте якийсь production кластер запущений, якщо ви не поміняєте оцей контекст, то ви деплоїте мій моніторинг собі в production, і всі будемо нещасні через те, що я вам порадив, а ви не додивилися і вдеплоїли його туди. Воно не повинно нічого пошкодити, звичайно, але ну, не бажано, щоб тебе якісь нові поди жили просто так. Для чого воно, якщо не потрібно. Тому для того, щоб точно експерименти були з minikube, ми отут вказуємо контекст. І далі я проінсталив сам Helm. Після того, як Helm інсталиться локально, я раню йому Helm init для того, аби він ініціалізував свій, це називається tiller pod у Helm, така фішка, його под, який займається менеджментом кластера. Тобто Helm-у потрібно якось працювати з Kubernetes-ом. Він сам так само, ясно, що всередині використовує kubectl і Kubernetes API, в принципі, за допомогою цього тілер-пода. І для того, щоб він правильно виконувався, от я роблю цей Helm init. Він, якщо я правильно вказав контекст, там мені вдеплоїться. Там 3 секунди воно переважно, ну, добре, до 10 секунд може тривати цей Helm init без всяких логів. І після того вже можна використовувати сам Helm. І далі я використовую Helm Create. Це так само з коробки у Helm є оця штучка для того, аби створити свій чарт. Тобто я раніше казав, що в мене набір ресурсів, які я буду розгортати на кластері, і замість того, аби писати їх вручну, кожний з них, я роблю це Helm-ом.
кажу Helm create SS service. І він мені створює отаку от структуру. Тобто charts, templates, helm ignore, charts, values. Тут найважливіші штуки знаходяться в темплейтах. Тобто всі мої файлики, які потрібні, будуть знаходитися тут. Решту – це фічі самого хелма для зручності. Я можу написати свої темплейти так, що я просто задаватиму конфіг у values файлі, і він їх сам автоматично буде рендерити, якщо мені це потрібно. От зараз на наступних слайдах буде видно, що саме я маю на увазі. Але ідея така, щоб писати все в одному файлику швиденько, а він тобі всі решту цих ресурсів гарненько зарендерив тими конфігами, які ти йому дав. Отут, наприклад, згенерована Helm Service ямлка у темплейтах, яка знаходиться. То отак от воно виглядає. Тобто це more or less як звичайний Kubernetes service об'єкт, тільки з такими штуками. Так? Тут, кажу, є ще використовуються Go-темплейти для того, аби ці штуки препроцеснути перед тим, як вони будуть деплоїтися. І в цьому випадку там значення буде братися з values'ів, і в цьому також. А оце, наприклад, я хардкодив. Я сказав, що я хочу, щоб в мене порт називався S-Service. Це важливо, тому що пізніше я по цьому нейму якраз відрізнятиму його від інших сервісів по назві самого порта. Якщо порти би називалися одинаково, то Prometheus їх би згрібав всю одну кучку. Мені треба якось мати можливість їх відрізняти. Я роблю це отак. Так. Так, і плюс ще один додатковий селектор – це по сервіснейму. Теж ще одна можливість відрізняти між цими штуками. Мені потрібно було саме по назві порта, тому що так працює той дешборд, який я показував. По замовчуванню він релається на порт name. Далі deployment. Такий, так воно стрімно трохи виглядає. Я насправді тут нічого такого не міняв, просто важливий ноут, що я поміняв контейнер порту тут, аби він знав, тут видно, у самому деплойменті, це якраз конфіг, який відповідає за те, як саме поди будуть розгортатися, які контейнери вони юзають. От видно тут, що вони очікують, що я дам назву контейнера з values файлика і назву самого тагу. Так само я тут повинен казати, на якому порті очікується, що оцей порт буде експознутий. В моєму випадку це був 83-й для SS-сервісу, там для іншого сервісу це 82-й, але я явно його тут хардкоду, що можна було, звичайно, теж через values зробити. І сам values як виглядає. Тобто, да, я йому даю image репозиторій ось такий от, і таг ось такий от. Pull policy, якщо не present. Якщо present, мені не треба два рази його діставати, якщо він вже в мене є локально. Так? Тут видно values image репозиторій, і values image tag. Звідси він збереться. І звідси він заюзує chart policy. І оцей порт він заюзує. Все достатньо просто. Хоча виглядає такого багато решту штук. Це просто фічі, які не обов'язково використовувати. Replica account, так само я ще вказав, один. Він дефолтний, я не вказував його, це просто дефолтне значення. Після того, як я створив цей темплейт і поедітав його, я раню helm install. Є кілька способів, як інсталиться. Можна інсталити з якогось чарт-репозиторію, можна інсталити з локальної файлової системи, у моєму випадку. Це тут же ж в директорії S-Service, де є темплейт. Я його не пакував, нікуди не паблішив, просто того, що не треба. Але, звичайно, що можна, є для цього способи так само, як це зробити. Навіть я пробував хостити свій Helm репозиторій, чарт-репозиторій на GitHub. Це теж можливо, типу, можна там хостити. Тому, якщо є потреба така, звичайно, тут не було, тому я просто так його проінсталив звідси. І проінсталив, оце якраз найважливіша штука, про яку я говорив, типу, оцей Helm install stable Prometheus operator. Це Helm chart Prometheus оператора, але він в собі містить набір dependencies, тобто цей Helm chart має ще багато зв'язків з іншими чартами, які автоматично проінсталяться, якщо я зраню цю команду. А це якраз важливо, тому що там і куб
state metrics, які відповідають за скрепення metrics Kubernetes кластера. Там сама Grafana, там сам Prometheus pod, там сам Prometheus operator pod. Тобто все-все-все оце в кубці запускається одною командою. І я йому кажу, що юзаю отакий name, це теж два важливі конфіги, і namespace монітори. По цьому name буде прив'язка пізніше в моїх сервіс-моніторів, щоб вони розуміли, якого саме оператора вони стосуються. І namespace так само, щоб цю інфраструктуру відрізнити від решти. Тобто в дефолтному вони не будуть палитися. Якщо вам не треба, то ви не будете бачити моніторинг. Все, що стосується моніторингу, ізольованого. Не скажу, що це best practice, це так, як ми в себе організовуємо ресурси по namespace. Далі, це що стосується деплойменту Helm і сервіс-моніторів, остання частина. Так само я за тим самим принципом зробив сервіс-монітор кіт і проінсталив його. Як виглядає сервіс-монітор кіт? Оце і є той Kubernetes-ресурс з Prometheus, який мені потрібен для того, щоб генерувати правильні конфіги для свого Prometheus-сервера. Я йому кажу, що ти повинен матчити лейбли такої назви для такого ендпойнту. Так? Він шукає сервіси за таким от лейблом, і, верніше, за таким от лейблом. App Kubernetes має бути IO name SS service, і з ендпойнтом SS service так само. Так? Що видно, якщо вернутися на пару слайдів назад, тут якраз видно, що я йому дав назву порта якраз отаку, і оцей лейбл так само я називав SS-сервіс-неймом. Ну, в кінцевому результаті оця штука зарендиться так само SS-сервіс-нейм. Тому прив'язку для сервіс-монітора я роблю, за таким самим принципом. І кажу йому пас для скрепення метрик, це актуатор Prometheus, бо це той endpoint, де він у нас знаходиться. Бачите, тут не треба ніяких конфігів для порта, типу йому все одно, він знайде його і так. Через механізм, який називається сервіс Discovery, що на наступному слайді якраз. Тобто, після того, як я оцю штуку проінсталив зі своїм сервіс-монітором, у мене в самого Prometheus повинен з'явитися список оцих всіх сервіс-моніторів, які через сервіс Discovery знайдені. Що це таке? Воно, грубо кажучи, коли ти кажеш Prometheus зробити сервіс Discovery, воно бере всі його конфіги і намагається прошурстіти по кластеру, чи є сервіси, які матчаться цим конфігам. Тобто це по лейблу, чи по нейму, ну, чи там статична прив'язка може бути. В моєму випадку це все автоматично, і воно діскаверить їх. Ну, наприклад, видно, що моніторинг Discovery Monitor один з 38 active таргетів. Тобто воно згенерувало там 38 різних конфігів, а таку вибірку величезно зробило, а знайшло оцей от один сервіс, один, який правильно якраз матчиться на цю штучку. Так, і да, оцю штуку можна побачити, якщо зробити порт форвард 90 порта зі свого кластеру. Можна навіть зараз це зробити. Теж подивимося, які у нас таргети активні, які не активні. Так. Ось тут у мене навіть є заготовка. Та, ну, перше я дізнався, які взагалі назву самого цього поду. Так, тут можна таким способом його зробити, типу дістати всі поди з namespace моніторинг по селектору, там app називається Grafana або app Prometheus. Ну, я знаю, що в мене под називається ось так от, і я його через порт форвард на 90-й порт собі прокидаю. І зараз він в мене форвардиться. Так. Заходжу на 90-й порт. Дещо. Так. І тут вже є мої тут вже є сам Prometheus. Можна подивитися його конфіг. Що там у ньому нагенерено? Дивимося, воно не дуже швидко працює.
Я просто спробую ще раз. А, тайм-аут, кюрт, щось йому не подобається. А, хендлінг, а ну знову дивимося. Ні, нічого йому не допомогло. А, спробуємо ще раз, якщо ні, то будемо рухатися далі. Так, а ну ще разочок. Так, форвардить. Ну, і тепер. Так, да, от зараз є список таргетів чи список сервісів. Тут видно зразу, які таргети активні. Воно показує, де воно у мене по кластер IP знаходиться. На, в мене показує last scrape, scrape duration і т.д. І всі оці конфіги, які були заюзані для того, щоб його скрейпити. Ось тут, тут їх багато, це мої. І тут ще є рідні самого Kubestate Metrics. Тобто тут бачите, що не всі насправді нормально скрейпляться, наприклад, оця штука з якихось причин періодично з 403 статусом у випадку якраз мені Куба хендлиться, у випадку GKE у мене не було з цим проблем, а тут воно працює періодично. Деколи ти можеш запустити, він буде працювати, там якась штука, яка пов'язана з HTTP і HTTPS endpoint'ами, і навіть в сорсах буде, в атачментах буде workaround для цієї штуки, яка зразу в мене спрацювала, але пізніше щось воно знову перестало працювати. Так само, як ACD, ну, а решту, та, тому що для, для ACD я так і не знаходив нормального solution, мені воно у випадку не було, у моєму випадку з GCP не було потрібно, і я насправді не знаю, як цю штуку правильно включити. Ну, а решта включені. Core DNS включений, State Matrix включені, Scheduler включений, Node Exporter, да, і от ці всі решта. Після того, ну, тут, тут якраз можна включити Service Discovery, тобто зараз воно буде займатися тим, що шукати дуже швидко якраз, allocate є всі оті сервіси, які є в нього в конфігах. І після цього, як я це зробив, я вже можу сподіватися на те, що я зайду в свою Grafana, і вона відобразить мені всі метрики, які я хотів, які стосуються, ну, всі нативні метрики, які постачаються цим Helm-чартом. Просто у моєму випадку мені треба було не тільки ті, які з коробки, а ще додатково оця сама application dashboard метрика, з Tomcat's request count, garbage collection і туди, вона не є в списку метрик, в списку дашбордів по дефолту, але її дуже легко включити. Так само там буде attachment того JSON-а в ресурсах до презентації. Тобто як воно робиться, грубо кажучи, зараз навіть покажу отут. Можна просто заімпортити discard, скажу йому. Заімпортити JSON-файлик. Отут він у мене якраз називається Service Statistics. Можна подивитися, як він виглядає. Да? Це тут конфіг того всього дешборда. Що, звідки, які дата-сорси, отут все знаходиться, що воно юзає. Після того, коли я його імпортую, от я його зараз імпортну, да? Ну і воно каже, що в мене ж є такий дешборд. Але після цього в мене ці всі метрики з'являться. Да, да, да. І, в принципі, це все, що стосується розгортання цієї штуки. Там решта теми просто не зачеплені, там про alert management і т.д. Я їх не працював з тим, насправді, навіть не те, що не брав. Всі штуки, які є в цій презентації, які туторіали, чи що я використовую, чи якісь корисні референси, що я раджу почитати, коли будете цим займатися, так само будуть приотачені. Там є цілий набір референсів по тому. Да, там насправді на основі цього можна зробити те саме, що я зробив, не обов'язково в моїй презентації як референс використовувати. Просто є кілька підфолів саме в цій презентації згадано. Кажу, про які, ймовірно, вам будуть потрібні знання, про які вам, ймовірно, будуть потрібні. Ну і це, в принципі, все, що я хотів розказати. Чи є питання по цій частині? Камон, вже так нудно було.
Вопрос не... О, але можем просто... Нема питань сперва. Есть вопрос, немножко отрешенный от именно метрики, типа такого. А есть ли какой-то способ узнать, померить, насколько сбор метрик дает просадку на application? Так. Так, я дуже хороше питання. Це одна з штук, які ми так само розглядали, і це є недоліком цього деплойменту, що воно все розгортається в тому самому кластері, в якому сам аплікейшн. Відповідно, він буде мати ефект на сам аплікейшн, незалежно від того, чи це великий кластер, чи маленький, все одно якісь ресурси воно буде віджирати від самого цього кластера. Але маючи оцей моніторинг, він так само дозволяє подивитися інформацію про те, скільки самі ці ресурси віджирають, ну, тобто, скільки сам моніторинг віджирає, маючи оці всі експортери. От я зараз покажу на тому дешборді, як воно виглядає. Пам-пам-пам. Там якісь найдетальніша, найкраща статистика була б, звичайно, по подах. Скільки вони віджирають, але мені здається, що є в кластера по неймспейсах. А, ні, сорі, не тут. Давай подивимося якийсь інший. Так. Тут більше про самі ресурси, але тут вже є інформація про те, що з ворклоудів, які поди раняться. Скільки конкретний под віджирає, можна було б подивитися, якщо б працював нормально кубелет. Ну, це я не можу показати, тому що у цьому випадку його в мене немає через ці трабли з HTTP. Але так, воно моніториться так само з коробки. Окей. А ще вопрос насчет, наскільки довго зберігаються метрики, настраивается ли это? Ну, то есть rollout policy есть какая-то, когда нам, допустим, мы хотим видеть метрики только за последние там 2 недели, остальное подчищается, чтобы наше место не сжиралось постоянно. Та, це дефолтний варіант. Отут, наприклад, включено метрики, ну, давайте зараз, наприклад, до цього дешборду, включено фільтр Grafana Today So Far, якщо я не помиляюся, дефолт на полісі буде зберігати метрики 6 місяців, не більше. Тобто це все-таки такий, воно орієнтоване на лайв-моніторинг, а не на збереження їх. Але є можливість ці логи правильно там маунтити кудись і зберігати, якщо вони потрібні. В якийсь певний момент сторити. Ну, якщо це, звичайно, потрібно. Частіше потрібно. У мене цього немає. Тут можна просто по фільтрах з цих, які є, кажу, подивитися там за this month so far, наприклад, метрики. І воно зразу показує їх у такому от вигляді, да? Скільки воно їх скрипло. Ще питання? Хоч хтось? Ні? Кул. Cool. Якщо ні, тоді всім дякую. Пишіть, якщо надумається після презентації. Надіюсь, вам було корисно.